І добрий вечір. Бачите, зараз рівно 12-та, господи, зараз рівно 19-та година в Україні і 18-та година в Парижі, звідки я вам власне зараз пишу і дзвоню і намагаюся зрозуміти, як же можна поширити цей прямий ефір у мене на сторінці, щоб бачили також мої дописувачі. Поки що я не бачу, як це зробити, і ну нічого страшного. Ви можете задавати свої питання прямо зараз в Директ. І я, як обіцяла, буду трохи читати чужих віршів, бо я їх не пишу. Та, якщо що, мене звати Ірена Карпа, і я буду рада з вами сьогодні поспілкуватися, власне, так, і повідповідати на запитання, якщо вас щось цікавить стосовно. Господи, не тільки стосовно карантину, стосовно всього, як це проходить у Парижі, а також стосовно творчості, стосовно якихось абсолютно життєвих речей, то буду рада відповісти це про це все впродовж нашого з вами сьогоднішнього відео прямого ефіру. Так, якщо, будь ласка, хтось може це зробити так, щоб поширити чи підказати мені, як же це поширити на моїй сторінці, я буду дуже вдячна. Або поки що я чую, як зробити. Так. І так як обіцяли наші прекрасні редактори пан-клубу, що я буду розповідати щось про книжку «Добрі новини з Аральського моря», про мій роман, так, і також я мала щось почитати хорошого вам. Я можу почати просто, поки ще ви підходите, можу почати із того, що почитаю із прекрасного Іздрика. Так. Ні, все-таки не зрозуміло, як це все поширювати. Будь ласка, хтось із редакторів, прийдіть і скажіть мені, поширити нічого немає. Так, покинули мене поки що всі. Почну читати вам із Іздрика. Таємниця. Ці двоє, напевно, якісь ненормальні, кажуть про нас на небі. Без даху, без страху, без клятви, без спальні, без всього, що іншим треба. На голих понтах, на порожньому полі, на малоймовірній довірі. Ростуть безсоромні, скоромні і голі, як трави чи риби чи звірі. Блукають в пітьмі і пливуть проти плину. Все на самоті і поодинці. Хіба так людина шукає людину? Хіба чоловік це і жінка? Хіба вони знають, хіба вони вміють, хіба вони схочуть і зможуть? Чому не попросять? Чого не спитають? На що сподівається кожен? А ми собі мовчки дійшли аж до краю, і пекло на рай перекроює. Ми знаємо те, що ніхто більш не знає. Ми є, ми вже разом, нас двоє. Я дуже сподіваюся, що ті із вас, хто зараз живуть все-таки двоє, цей карантин. Почуваються щасливо і не хочуть один одного повбивати, бо буває різне. От, але ті, хто тримаються, хто зараз з дітьми, от особливо вам вся моя підтримка, яка тільки може бути, тому що це найгероїчніше, що зараз може бути. Тому школа все-таки це наш друг і помічник в цьому сенсі. Ось, і що, можу почитати вам ще що-небудь із Іздрика і зрозуміти все-таки, як же це все відбувається. Далі, так, о, дуже гарно. Дякую. Це все Іздрику, моєму улюбленому поетові. Всі ці компліменти, тому що я невеликий спец у поезії, сама я пишу максимум тексти до пісень гурту Карпа і точно вже не пишу якусь поезію сама, бо це, вибачте, не поезія, а якийсь повний взагалі шлак і треш. І колись був мій такий прекрасний викладач, ну він є досі. Борис все-таки дав так тонко натякнув, сказав, що Ірена, ну вірші у вас дуже сильно такі, а пишіть краще прозу. І я дуже переживала, що прозу її ж може написати взагалі кожен придурок. А ти попробуй напиши вірш. І як виявилося, що все-таки він був правий, йому дуже вдячна. І от у Іздрика така от класна книжка є після прози. Можна я ще що-небудь прочитаю Іздрикове? Просто, бо це те, що ну, якісь такі прекрасні ліки. І бальзами на всі наші рани. Бачите, бачу по тому, що ви ставите сердечко, що Іздрика люблю, я не одна. Це абсолютний гуру і харизма, і взагалі щастя. Зараз не знаю, що. Відкриваю просто будь-яку сторінку і читаю. От, крапочки-цяточки називається текст. Еклектика пасторалі переростає в електрику. Усі ці силові лінії, магнітні.
Держать стрілки, ламається метрика, і ритми материкові починаються з нуля. А є ще ритми древні, старої оптики, колоніальні, під них танцюємо. Ставши в замкнуте коло, двоє у колі, фігура майже фатальна. А нас уже навіть не двоє, від нас лишилась літера О лиш. А потім і вона розколиться і розпадеться, розіб'ється, розлетиться на дрібні шматочки, і станеться все, про що так тихо молиш, і почнеться все знову не з коми, а з точки. Із мертвої точки, із точки опори, із точки відліку, з критичної точки, із точки опору, з точки розколу, із точки зору, з нової точки і з маленької, як зерня, майже невидимої, в цю сутінкову пору, майже невидимої, в озері зору, майже невидимої, крапочки, цяточки, крапельки над літерою І, що висить у небі, як невидима зірка, і так незряче світить собі кудись угору, угору. Ось такий у нас прекрасний іздрик, виданий Меридіаном Черновіць. Зараз, одну секунду, я все-таки зроблю анонс. І пообіцяю батькам дітей, що все, бачите, я навіть нафарбувала якось трохи свій фейс. Ну, не вилізла з треніків зовсім, бо зверху в мене пристойна біла сорочка, а внизу все такі спортивні штани, як у більшості з нас. Але я якось сяду і красиво прочитаю для дітей цю прекрасну книжку, щоб ви могли ставити мій нудний голос ввечері дітям замість свого нудного голосу і отак от почитати на ніч, тому що книжка буде зараз дуже актуальна, книжка про свободу, книжка про тих, у кого є сильні цінності, в кого є солідарність, в кого є дружба, хто вболіває за рідну природу, хто не продається за 3 копійки, власне, для того, щоб діти наші виростали сильними і незалежними, а не якимись терпілами і конформістами, бо це, як ми розуміємо, до добра не доводить. Тому «День усіх білок» – це така собі книжка про дружбу, хуліганство і те, що треба досягати своїх мрій, навіть якщо комусь вони здаються божевільними. Ось, я присвятила її Всеволоду Нестайку, бо це був мій улюблений дитячий письменник, ну і, власне, дідові Петрові, який ходив щоразу в баню, ну, типу, там, в баню, як в нас ходили, але в нього була крута традиція, він мені щоразу приносив в середу з бані, десь і проходив через книжковий магазин і купляв мені книжечку. От така класна штука, ну, я думаю, що треба всім щось таке робити для дітей, коли книжка – це такий особливий. От, коли закінчиться цей Армагеддон і буде можливість приїхати в Париж, які місця там відвідати, щоб відчути дух міста, питає Наталя Дмитренко. Наталя Дмитренко, так як ти мене знаєш особисто, то приходь, я з тобою всі ці місця повідвідаю. А взагалі я раджу, ну, в мене я проводжу свої майстер-класи «Копняк Карпи» в Парижі, і ми там якраз ходимо по таких місцях, ми пишемо на правильних терасах, де писали Хемінгуей, де писав Сартр, де творила Сімона де Бовар, ми навіть де коли живемо в таких готелях, ми їмо правильну їжу, не туристичну, і п'ємо вина в знайомих моїх сомельє, які ще про це все розповідають, і просто, щоб осягнути Париж так, як він є, зрозуміти, чого ж, власне, всі ці покоління митців так сильно перлися до цього Парижу. От. А для тих, хто не хоче на мій майстер-клас, але хоче все одно осягнути Париж, найкраща порада, як пізнавати інше місто, це не поспішати, не бігти по списку якихось особливих місць, які треба відвідати, а просто сісти на терасі з келихом хорошого вина чи з кавою, якщо ви не п'єте вино, і спостерігати за тим, які ходять люди, чим вони дихають, підслуховувати чиїсь розмови, і це буде значно, значно корисніше, ніж робити безкінечні галочки у списку якихось визначних місць. Так, зараз я спробую, Катя мені написала, скопіювати все-таки ефір, тому що я думаю, що потенційно значно більше вже прийшли, ви чекали на якийсь пост від пен-клубу. Все, супер. Тоді я це зробила, Катя. Я сподіваюся, що так. Я вам розказала добрий носку, що ви маємо із собою, але
Дуже хотіла би її порадити тим, хто не має що робити на карантині. Щасливі ви люди, тому що всі, в кого є оце діти, внуки, розуміють, що часу на карантині насправді стало менше, ніж його було до карантину. Але якщо вам хочеться щось почитати і відпочити трошечки від серіалів і від фільмів, дати очам, і ви шукаєте якусь таку товсту книжку, яка не вас напружує, то я думаю, що моя книжка якраз для того. Я її навмисно писала роман «Добрі новини з Аральського моря», який цього року у видавництві Книголав. Я його писала в такому хорошому, сильному енергетичному стані, щоб це не нюняти людям, не передавати якісь свої там усі всі соплі і депресії. Повірте, я до них схильна так само, як і всі інші. А робила це для того, щоб якось захопити, так? От як робиться дійсно якесь хороше кіно, там чи от плюс-мінус інтелектуальний серіал, які ми там дивимося десь там на HBO, так? Тобто, щоб були кольори, смаки, запахи, і ми переживали героїв, відчували, через що все-таки проходить він, точніше вона, а то й вони, бо героїнь в мене є аж четверо. Всі вони дуже різні, різного віку, різних соціальних груп, різного походження, але вони в силу обставин, приємних чи не дуже, в основному не дуже, опиняються в Парижі. І кожна намагається там виживати. Тобто роман дуже заходить, перш за все, закордонним українкам, і подобається порівнювати, що ж відбувається там, який-небудь дійсності польський чи голландський, і що відбувається в дійсності французький, але так чи інакше від себе не втечеш, куди б ти не тікав. І всіх нас є якісь мрії, і ми женемося за якоюсь метою, там все дуже переплетено. Є елементи детективу, і кожна чи кожен з вас може вибрати собі свого якогось улюбленого персонажа і за ним слідкувати. От, питають із Польщі нас, як вивчити українську мову. Кланяється з Кракова. Я теж вам кланяюся з Парижу. Українську мову в Кракові зараз, мабуть, вивчити легше вже буде, ніж в Києві, тому що стільки української мови на вулицях, як у Кракові, я не чула ніде. Мені здається, там офіційно тільки кожен восьмий, який українець, а неофіційно таки тим більше. Тому в Кракові, ну, купляйте, перш за все, звичайно ж, купляйте тексти українською, слухайте українську музику, цього зараз є достатньо. Можете почати із поезії, якщо вам заходить, то це, звичайно, найпрекрасніший спосіб її вчити. От, ну, я не знаю. Я, наприклад, пишу дуже простою мовою. Я навмисно люблю писати складні речі інколи, але простою мовою. І часто люди, які, наприклад, були російськомовними, вони перейшли на українську, просто прочитавши моїх книжок, причому навіть ранніх, які абсолютно безумні. А от «Добрі новини з Аральського моря» не такі, що і дорослим можна читати. Так, і я там, це прекрасна книжка, дякую дуже. Так. Нічого, Наталка, що ти запізнилась. Все тут є. О, все. От Людмила Фіть теж бажає приїхати в Париж, в компанію. Чекаємо, Людмило. Що там, до речі, з вашим фестивалем? Чи буде фестиваль книжковий у Черкасах цього року? Я дуже переживаю за всі фестивалі, які повідмінялися чи попереносилися. В нас перенісся, бачу, що Ірина Дмитришин дивиться. Так, в нас перенісся тут наш фестиваль із цього, господи, книжковий салон паризький. Знаю, що Арсенал перенісся, дуже багато перенеслося інших подій. Дніпро Букспейс так само, де я маю бути. Тобто всі ці травневі плани перенеслися кудись на кінець аж місяця серпня. Але так чи інакше, щось та й буде, так як нас анонсувалося все це як страшилки, смішилки і чужі вірші. Чужі вірші я вже почитала. Бачите, я читала Іздрика після прози. От, бачите, тільки показую Іздрика, зразу починається сердечко. Може, я просто Іздрика до кінця ефіру почитаю, це буде так класно і всім буде добре. Так, в мене вже нарешті навіть не зелені нігті. Я була впевнена, що я буду зеленими нігтями. Це просто я передавала вчора анцестральні знання дитині, і ми малювали писанки. У нас навіть вийшли ці писанки, тому я була з синьо-зеленими руками і думала, що я порадую вас в ефірі. Ну, але так я порадую хоча б дітей читанням із цієї книжки. От, так, дякую за ефір. Чекаємо в Полтаві, коли буде можливість. Обов'язково приїду в Полтаву. До речі, там також мав бути меридіан Полтави. Я вже погодилася приїхати, тому що не була минулого року. І дуже теж хочу в Полтаву, бо це просто якесь моє одне з улюблених міст в Україні. Це нереальні галушки, які нам там варять прекрасні. До речі, просто один є дуже крутий поет із дуже крутими галушками. Взагалі, це така група підтримки, яка завжди нас чекає після концертів Карпа у Харкові. Просто ми проїжджаємо через Полтаву, зупиняємося в другій-третій ночі і їмо
Оце сніговушки. Чи не хочеться вам інколи пожити в Києві деякий час? Ну, звичайно, мені хочеться пожити в Києві деякий час. Зараз я мала б взагалі-то от на даний момент бути в Києві і у Львові. І у нас там мала бути презентація з Мар'яною Томен на французькій весні. Ми мали робити спільну презентацію книжки «Добрі новини з Аральського моря» і Мар'яниних акварелей, які вона зробила фактично як ілюстрації до цієї книжки. Дуже красива виставка, прекрасний підбір робіт. Але, на жаль, це зараз перенесеться на якийсь доволі невизначений час, коли закінчиться карантин. Так? І в Київ я дуже люблю, я вже про це часто жартую, це просто ви зараз не бачите, я тут все позаколювала на голові, а насправді в мене чорті що твориться, і я дуже мрію попасти до своєї київської перукарки. Ні за ким так не сумую, як за перукаркою Танею, яка б щось зробила нормально із цього мого чорті. І якщо вже так, а хто автор, питає Світлана, ілюстрації до дитячої книжки? Наталка Гайда, авторка. Ось вона навіть нас ззаді намалювала. Бачите, я така чорнява і потлата, а вона білява і в окулярах. Так? І Наталка взагалі там повигравала купу якихось прекрасних призів, тому що мені хотілося, щоб книжка була така і для дітей, і для дорослих. Ну, типу, як хороші, якісні які-небудь піксарівські мультики, коли і дітям цікаво, і дорослим не ліньки це читати. От, так що Наталці Гайді. Зараз у нас, до речі, нова ця книжка, яку я зараз пишу, яка має вийти до Арсеналу, так чи інакше, в видавництві Книголав, яка приблизно зараз робоча її назва «Як виходити заміж стільки разів, скільки захочеш». От якщо у вас в когось зараз виникне якась ідея коротшої назви, я вам буду дуже вдячна. Книжка абсолютно з одного боку така поржать, типу розслабитися і якось там по-іншому подивитися на життя, а з іншого вона просто така, ну, скажімо так, те, що дають руки відвідання психотерапевта, просто я видаю зараз якоюсь дуже смішною кумедною мовою, щоб люди просто могли прочитати, і книжка без претензій, серії залишити десь там в кишені, в літаку, в цьому, в... Господи, як воно, в кишені, ну, літаку, коли ти прочитав якусь книжку, і ти можеш її просто покласти там, де ти, звідки ти її вийняв, претензій немає, чи передати комусь іншому. Якщо хочете, я можу вам почитати якийсь шматочок. Книга про білок вже буде книга про мою собаку, питає Анна Луценко. Анечка, про собаку, по-моєму, я роблю стільки сторіс, що вже ця собака перемогла всіх дітей. Ви гарно виглядаєте. Дякую, Олено. Я спеціально для вас оці трупні плями тільки що пудрою запудрила, інакше я була така, типу, людина в костюмі панди. Так що це все якісна косметика. Так, які останні фільми мене дуже вразили? Ой, дуже багато фільмів, які я дивилася, власне, в кінотеатрі, які мені так зайшли. Ну, ви, напевно, вже бачили «Паразитів», це одне з такого класного. До речі, фільм, який давніше вийшов, який називається «Вайс», ну, чи «Віце-резидент», так, про всі ці американські історії. Потім, що я дивилася, із таких із серіалів, що подивилась недавно, не новий серіал, але дуже цікавий, заморочений «Марчелла», от він детективний, британський. Потім «Sharp Objects» ми подивилися, також він теж такий, уху, трошечки. Фільм, який британський, не впевнена, як називається, воно, як «Акуто лансе», воно називається французькою, типу, якби «Викинуті ножі». А, що подивилися, ще дуже класне українське, це «Спіймати кайдажа», просто це таке на одному диханні. Ну, ви теж, напевно, вже всі дивились, для мене така екзотика, що я ледве-ледве його знайшла і змогла його побачити, і це було щось дуже круте. Так і дуже багато якихось старих фільмів дивлюся, якісь ретроспективи переглядаю, там, наприклад, «Катрін Деньок» передивилася. Тобто це щось таке, що дає настрій, що дає якихось таких стильних референсів. Пише Людмила, не можна ж на себе так наговорювати. Так я не наговорюю, я ж взагалі просто дуже самоіронічна людина. Бо це, по-моєму, дуже страшно бути таким реально запареним собою. Це ж страшно, тому що ти думаєш, о господи, все, там зморшка. Ну, чи там якісь фотошоплені тільки свої фотографії виставляти. Ні, я, звісно, можу вийти зараз теж така із серії «В трусах і в майці», але ж я вас поважаю занадто сильно, тому я зробила вигляд, що я так кожен день вдягаюся, типу,
пишу тут в дуже серйозному письменницькому вигляді, така серйозно сижу за цим. Ну, немало вже було таких демотиваторів, коли ми бачимо, в якому вигляді люди працюють з дому, коротше так. Але бачите, тобто в письменника є перевага, ти дійсно можеш в 3-й годині дня ходити по хаті в піжамці і нічого тобі за це не буде. До речі, будемо робити з Якабу також цей прямий ефір на тему піжамного читання, про те, як ж читати в піжамці, як виглядає людина взаправду вдома, тобто прийдеться спеціально запелихатитися собі якісь такі, що там домалювати ізьянчики. Що робити мені? Так, давай труси і майку. Ну от на Якабу буде труси і майка. Я постараюсь, Наталку, для тебе спеціально знайду якусь дуже веселі ці. Этот фільм називається в оригіналі Knives Out, пише Сергій. О, ну бачите, так і називається воно. Оце, а як воно в перекладі називається, щоб людям сказати? Просто дуже класна, крута історія, от реально, типу, нова Агата Крісті фільм цей був. Так, це впродовж. Ще є трошечки часу, так, у нас ще є трошечки часу, я лише зараз оце тринжу 20 хвилин. Коротше, як ми заявили, що це в нас страшилки, смішилки і чужі вірші. Чужі вірші я прочитала, про дитячу книжку, яку я зараз сяду записувати, також сказала. Що зараз ще можна сказати вам? Можна сказати вам, що я пишу цю одну смішну книжку, якщо хочете, я прочитаю. Книжка називається «Як виходити заміж стільки разів, скільки захочеш», але це не значить, що це тільки про заміж. Це і про те, що корисно розлучатися. От, наприклад, деколи мої діти сидять в їхнього тата, з яким я розлучена. І це класно, це дуже зручний взагалі момент, тому що і діти приглянуті, і на няні зекономив, і в тебе є трошечки часу на себе. От, ну тоді, як зараз тим, хто має спільних дітей весь час, нон-стоп, це просто люди, ви мої герої, я це кажу вкотре. От, і книжка, вона така з самоіронією, і в той же час і про любов до себе, і про те, взагалі, як жити, і просто так, як жити так, щоб не дуже від цього потерпати. Прочитала добрі новини з Аральського моря, дуже зайшла, пошкодувала, що не дійшла до вашої презентації на мистецькому арсеналі. В минулому році, пише Уляна Даценко, це моє перше знайомство з вами, як автором хочу почути ще, може щось прочитати, може порадити. Ну, я вам можу порадити, наприклад, почитати мою книжку «Піца Гімалаї», якщо ви її не читали, все інше не читайте. Бо якщо ви почали оце, типу, з добрих новин з Аральського моря, то ви правильно зробили, тому що інше таке, треба мене було читати в ранній юності, бо я це теж писала все в ранній юності. Дивлюся дорогою. Що це, напевно, щось поміняв цей, поміняв Т9, Таня Пилипець, бо я не поняла, що за дивлюся дорогою. Читаю новини, Захар пише, ура, у нас чоловік до нас прийшов теж, а то каже, що одні дівчата весь час, от все, бачите, з нами фемініст. Дякую за книжку, але досі не зміг до кінця зрозуміти образ Хлої. Чи є живий прототип Хлої, з кого ви її писали? Захаре, дякую за запитання. Дійсно, у кожної з героїнь є завжди якийсь прототип, а то і не один, а декілька, тому що я собі можу придумати якогось персонажа, а потім тирити всякі риси у різних живих людей. Типу, от, ну, бо це інакше персонаж виходить картонний, інакше в нього є тільки якесь ім'я, якась вигадана історія. А так Хлоя взята там і частково із мене, там з моєї якоїсь музичної еманації, і просто з якихось артистів, які не супер популярні, але які там хочуть мислити по-іншому, які не грають там конформістську музику, наприклад, які беруть участь в фестивалі, які беруть участь в арт-волонтерських рухах, так? Тобто якісь такі люди, які навколо нас із вами, так? І тому я взяла багато діалогів із того всього, що я чула довкола себе, із того, як живуть люди, із якихось живих історій та сама Хлоя, деколи я щось просто експериментувала, пробувала на собі, тому що це так, повертаючись, якщо раптом хтось із вас ще не читав цю книжку, я дуже сподіваюся, що хтось ще не читав і прочитає її. Її можна купити зараз онлайн на сайті Якабу в будь-який момент, у вас буде доставка і навіть якась приємна ціна. То Хлоя, якщо, наприклад, Рита – це такий персонаж, який живе у гетто для багатих у Кончій Заспі, із серії от этот от «Золотий мерседес», ну тільки не «Золотий мерседес», а в них там все гаразд зі смаком, тобто там таке хороше, правильне шале, там машина Астон Мартін, якісь мішленівські ресторани, то Хлоя – це абсолютний антипод, тому що вона виживає, вона може спати десь на стоянках, у кузовах пікапа, вона цупить із смітника в магазині запакований хамон, щоб якось прогодувати
здивуватися. Вона може вкрасти кілька євро чайових десь там на столі в офіціанта, і тому що їй треба за щось жити, так? І звичайно ж, я не проживала таких історій, але в мене є, наприклад, друг, який займається безхатченками, іммігрантами, який працює в міністерстві, працює в міністерстві відповідному, яке займається ось такими соціальними справами тут у Парижі. Тому в мене було в кого розпитати, було за ким поспостерігати. Я так само спілкувалася з офіціантами і питала, чи крали коли-небудь у вас ці самі чайові. І він і мене здивував парижський снобський офіціант, який сказав: так, звичайно, крали, але ж я розумію, що люди це роблять не від хорошого життя, тому їм пробачаю. І от такі якісь речі дуже людяні, вони всі війшли у образ Хлої. Тому не шукайте одного живого прототипа, жодної з героїнь. Вони всі є зіткані з чогось. Взята якась певна основа, а інша буде зіткана. Просто синтезовано. А, дивлюся дорогою додому. Ага, голосно. Всі зацікавлені, але підходити бояться. Куди підходити бояться? Та підходьте, будь ласка, та підходьте. Не бійтеся. То ж ефір сказали, що півки, а потім вже все. Я ще не читала «Аральське море», вся в очікуванні. Юля, я дуже рада. Будь ласка, замовляйте книжку, читайте. Це зараз вам допоможе пережити цей карантин. І ви будете весь час знаходитися в якійсь подорожі, тому що книги – це найпростіший спосіб подорожувати. Особливо в тих умовах, коли фізично ми не можемо подорожувати. Так. О, давно навожу вас як приклад подругам, що он дивіться на Ірину Карпу. Вона може вийти заміж стільки разів, скільки захоче, причому не тільки з двома дітьми і собакою, але з чотирма дітьми і трьома собаками. І ось книжка, супер, а то розвелось якихось мужчин, які розказують бідним дівчатам, як виходити заміж. Да, до речі, от є Хелен Сас, правильно, тому що, до речі, ця книжка, я це зробила, це теж таки як ржачна відповідь всім оцим типу гуру і тренінгам, які кажуть у цій серії, приходять дівки, платять там по 2000 гривень там, чи більше, що там не знаю, там, чи по 200 євро, і слухають десь 2 години, які вони дури, як вони не вміють жити, як взагалі все в них погано, і тільки я в кінці суперкласний чувак-тренер, зараз я вас обніму, і у вас все стане класно в житті. Ну це жахливо, типу, бо люди реально розумні, нормальні, здорові люди з освітою, там, з досвідом, вони приходять і платять за це гроші. І це от насправді капець. Тому в мене книжка, от вона антитеза всім цим гуру і гуриням, всім шарлатанам, тому що вона базується на власному досвіді, і в ній дуже багато чогось є просто такого смішного. От, якщо хочете, я вам щось дуже-дуже коротке з неї прочитаю, і потім Катя чи Таня, які адмініструють сайт Пена, скажуть мені: Карпа, все, закругляйся і тікай. Коротше, от, розділ, наприклад, один із розділів, я ще навіть не знаю, куди його в книжці поставити, боже, я надіюсь, ніхто з моїх видавців не бачить, бо я обіцяла, що я структуру вже закінчила. Розділ називається «Як розпізнати Динамо». Якщо мужик тобі не дзвонить, то він або помер, або не хоче дзвонити, каже народна мудрість. Як не смішно, так воно і є. І всі ці: ой, він, напевно, надто зайнятий, в нього купа роботи, ремонт, полювання, а може Ілон Маск приїхав? Це тупо наші підліткові відмазки. Хоча не завжди. Я, як правило, включаю гордість надто рано, так, щоб самі встигнути кинути до того, як кинуть мене. Одного разу я так ледве не прогавила чоловіка, який в результаті став моїм найкращим другом. Бо його не знаю, коли зустрінемось, може вже в наступному житті. Нічим іншим, як посилом мене на війну рожевих поні, назвати не можна було. Правда ж? Але моя подруга Леся, тоді ще в універі, таки змусила мене перезвонити йому ще раз. Останній раз. Із телефона автомата взимку. З вулиці, як тепер пам'ятаю, ну ви теж пам'ятаєте такі, з великого, холодного і бездушного, що зазвичай з'їдав весь кредит твоєї карточки, так і не дозвонившись у потрібне місце. Але того разу, о диво, абонент взяв і відповів. І в абонента з його пекельним графіком навіть щось там відмінилося, і він прийшов до мене в гості. Через неповний місяць ми почали жити разом у великій зйомній сталінці. І так як додому він приходив двічі, то ясно, так і не брехав про зайнятість. Як могли, ми покращували життя одне одного. Хай навіть і їли при тому тушений буряк, морку і гречку з цибулею. Коли з'являлися гроші, ми купували ще яйця. Але то було щастя. Бо не було більше в моєму житті жахливого репресивного гуртожитку з людьми в халатах і жадною камендою, а було багато сучасної літератури, музики і хороших фільмів. Завдяки тому останньому дзвінку я цілком, ймовірно, є зараз тим, ким я є. Тим хлопцем ми, до речі, досі разом. От уже ужас, 20 років, скільки би кілометрів чи шлюбів нас не розділяло. Добрі друзі – це найсильніша спайка. Примітка. Це все-таки був незвичайний чоловік, а трохи спейсмен, інтроверт і геній.
А для всіх, хто звичайний і цілком собі адаптований в житті мужик, справедливим лишається пункт про помер і не хоче. Тож, коли вам ближче до 40, час на таких сильно зайнятих тратити не варто. Його просто трохи менше залишилося, ніж коли нам 20. Тому продовжуємо про Динамо, досить з нас ліричних відступів. Моя вже згадана барселонська подруга місяці два зітхала, передивляючись сторіс скандинавського чувака, з яким познайомилася на пафосній дискотеці. Ти не розумієш, я відчула хімію, ми з ним не розліплялися, так за руку й ходили, танцювали лише вдвох, прийшли спати до мене додому, уявляєш, навіть не трахалися в перший вечір, це ж бодай щось це значить, а лише наступного ранку. Ні, я не міряла і температуру. Діагноз «закохана дурепа» ставиться навіть за тисячі кілометрів, тим паче хто з нас там не був. Одним словом, писав він їй спершу кожну годину, потім тричі на день, відтак може кілька разів на тиждень. Коли вона приїхала по справах у його місце, хлопець так само чисто випадково був в відрядженні, але порадив їй куди сходити і що побачити. І хоч він казав їй, що давно вже сингл, в інстаграмних постах чоловіка свого життя та людей в нього затеганих, подруга швидко ідентифікувала одну і ту ж дівчину. Правда, вона щосили переконувала себе, що з цією вони просто друзі, а у них же хімія. Я довго терпіла її постать літерою Г, голова в плечі, занурені в телефон, безкінечно оновлюючи сторінку, а тоді махнула рукою і полетіла додому. Сабо пройде, вирішила я. І воно таки пройшло, чи то так прийшло, у вигляді цілковитого антипода стрункому синьокому шведу. Її новий еквадорський бойфренд подобається мені значно більше, з усім його чорним неслухняним волоссям, оверсайз куртками і статурою пупсика. Не знаю, як там хімія, але подруга виглядає щасливішою, ніж в образі вірної онлайн-пенелопи. Взагалі-то класно було б, запідозрівши Динамо, спитати прямо в лоба. Слухай, Вася, якщо тобі не цікаво час зі мною проводити, то так і скажи, ми всі дорослі люди. Але тут уже треба самі розуміти, що не будеш плакати, битися головою в вітрину в Шанель і пити 40 аперолів, коли Вася зітхне і похвалить тебе за здогадливість. Але ж, як правило, пересічний Вася – боягуз. Ну, чи просто не хоче вам ділать больно. І навіть коли вже й продавщиці тьоті Каті з кіоску кави стало ясно, що ви йому не треба, Вася, якщо його після сотні дзвінків таки випадково виловити, пробелькоче вам сакральне. Я був зайнятий, я і зараз зайнятий, наберемося чуть-чуть пізніше, добре? І якщо ви закохана дурепа, то будете чіплятися за оце «наберемося» і зайняти, як потопельник за соломинку, замість погребти гордим брасом у протилежний бік, знову і знову посилаючи Васі смс і прекрасні селфі з ванною і ресторанних туалетів, замість зайнятися своєю справжньою любов'ю – собою. Ну, це зараз я така вумна, переживши навіть не одну історію з подібним Васею і зрозумівши, що клин клином вибивається, а Вася новим Васею. Коротше, ви зрозуміли. Такий ось був уривок, абсолютно рандомний. Я хочу подивитися, чи бачите ви мене зараз? Так, ви мене бачите. І щось мені тут пишуть адміністратори. Ви зрозуміли тон цієї книжки, він дуже в такий смішний. Так, якщо є запитання, перебирай час, не хочемо тебе відпускати. Боже, дякую. Я ж боюсь, бачу, що ти мені щось пишеш, думаю, Карпа, заткнись, фатить вже, фатить. Так, дякую, та, про тренінги, та. Де ж той книжковий арсенал? Юля, ну, слухаю, що ми хочемо це вирішувати, і книжки приходять до нас через онлайн-доставку і все таке. Тому книжка смішна, от ви точно будете багато ржати, і поки ви будете ржати, я вірю в те, що інформація навіть дуже важка, інколи краще заходить через те, що ми подаємо щось у смішному, у смішній формі. Коротше, в книжці дуже багато всяких є штук, от я зараз там створюю її зміст, тут є все, і чого холостяки, і про полігамність, і про знайомство з батьками, і як не лізе, то не пхає, або коли мама таки мали рацію, і що ж зі мною не так, і про перешкоди, і про пігмаліониху, яка живе в кожній з нас, і про те, де і як знайомитися, і як же ж правильно собі загадувати такого правильного дябчика, щоб потім хотілося жити довго і щасливо, а не безкінечно міняти його на спробу ще. Але, дівчата, серйозно, якщо є якісь класні ідеї, як назвати цю книжку коротше, типу не як виходити замість тільки разів, скільки хочеш, а там, наприклад, спробуй ще, це один у нас був варіант. Ну, пам'ятаєте, в Coca-Cola була така реклама, то я вам буду дуже дякувати. Питаннями, якщо у вас немає питань, то ви ж дивіться, бо нам доведеться ж одруженим. Та, Світлана, обов'язково. Я ж зараз одружена, я пишу це для одружених також, бо там якраз є всякі штуки, типу, як там один одного не зжерти, і як там взагалі зробити так, щоб це тривало. І, ясно, мені ж все
все-таки вже достатньо років і дуже багато досвіду. І це вперше, що мені не хочеться бігти, запрокинувши голову та кричати в якісь нові стосунки. О, як я класно процитувала ВВ із своєї юності. Ну і що я бачу, що люди просять прочитати новини, фрагмент із добрих новин. Ой, добре, зараз я спробую, бо добрі новини є зовсім тільки лише на комп'ютері. От, ой, Галина Шевчук, чекаємо в Будапешті. Слухайте, Галино, я теж дуже надіюся, що до Будапешта все це мене, і в травні я до вас приїду не змінено на ту, що ми запланували, бо ви що, у вас ж там так красиво буде в травні. Коли книжка виходить, Рена, ви питаєте, книжка вийде до Арсеналу, тобто вона фактично готова, зараз ми це і так, ага, давай еротичні епізоди, пише Дмитренко. Ну, теоретичні епізоди ж класно самому читати десь там, типу, в такій приємній новості з вінішком. Так, книжка вийде вже зовсім скоро, вона мала вийти до Арсеналу в травні, тобто вийде до Арсеналу, коли би він там не з'явився, тобто передпродаж вже якийсь буде дуже скоро. О, Наталка Березовська хоче на майстер-класи. Наталка, я вас дуже чекаю на майстер-класах. Так, і що робити? Що, от реально вам читати щось із добрих новин з Аральського моря? Я зараз, ой-ой-ой, що ж робити? Outline chapters. Ні, я можу, звичайно, почитати щось із добрих новин Аральського моря, якщо мій комп'ютер перестане трошечки тупити. Там. Ні, не перестає він тупити. Ну, або я починаю тупити. Одно з двох, коротше, так. Одне із двох. Так, що зараз? Але я так само рандомно прочитаю, тому що якби в мене була книжка, в мене був якийсь номер сторінок, а тут в мене в комп'ютері воно трошечки таке розпатлане буде і розіпхане. Так, зараз можу почитати початок про Риту, а можу почати. Ой, ви мене застали просто не в цей, скажімо так. І що можна ще сказати? Ну, коротше, ви зрозуміли, зараз, крім того, що я пишу оцю смішну книжку, я ще пишу якусь серію страшилок, яку ми так само з видавництвом Книголаб будемо видавати вже в аудіоформаті, тобто для тих, кому зараз скучно і вже втомилися і очі читати, і очі дивитися телік, то буде ще ось така штука, що послухати можна буде страшилки якісь такі, типу, із цим. Ну що, давайте я вам ще почитаю тоді один шматочок, так, у нас ще є чесних, типу, 8 хвилин, і вона якраз про Париж цей кусочок такий буде, добре, і потім, якщо питань не буде, то вже тоді і я сяду читати дитячу книжку, бо обіцяю вже цілий тиждень її викласти онлайн. Отже, Рита Париж. Ви щось загубили, мадам? Що? Бабуся Кульбаба, досягнувши своєї мети контакту з людиною, нарешті розслабилася. Тепер весь час належав їй. Це бюро загублених речей, розумієте? Симпатична дівчина в окулярах зі стійкою прокуратури поліції 15-го округу мала терпіння, гартоване щоденними чергами просящих. А, он як? А ви куди прийшли? Сюди. І що ви загубили? Розумієте, я весь час щось гублю. Багато-багато речей і... А що саме і коли саме? Здається, набутий імунітет от-от почне зраджувати дівчині. Не пам'ятаю. Все. І весь час. Та ж скільки ми будемо тут чекати? В черзі завжди є хтось нечутливий до метафізичних речей та дивакуватих бабусь. Ну, або цей неголений підстаркуватий дядько в джинсах розумів, що свій втрачений час він не зможе забрати в жодному бюро знахідок. Я загубила стільки речей за своє життя. Жахнулася раптовому усвідомленню бабуся. Її легке пофарбоване неруде волосся заворушилося довкола ледь лисуватої маківки, як пелюстки навколо серцевини квітки під сильним вітром. Так багато я загубила. То заповнять на все це фішки. Суворо, без будь-якого співчуття до риторичності, ностальгії відрубала дівчина в вікні. Наступний! Наступною була Рита. Вона загубила чорний пакунок з чорною коробкою на чорному сидінні таксі перед самим Різдвом. Там були коштовні виделки і ножі. Звісно ж, зараз вона їх не знайде. Вона так прийшла для очищення совісті, типу хоча б шукала. Однак, думає Рита, коли я доживу до віку цієї бабці, чи згадаю я про цю втрату на тлі всіх інших, важливіших, котрі не впишеш в жодну картонну фішку з датою і місцем пригоди. Чоловік, що подарував їй ті виделки для нового парижського помешкання, був доволі щедрий.
Такими були лише східні чоловіки. А Рита вважала себе скупою, поміркованою, якими й мають бути люди на Заході. «Зате ж вони на все життя ті виделки, правда?» – питала східного чоловіка Рита. Східного чоловіка звали Іваном. Він був абсолютно не схожий на людину слов'янського походження. Темнокосий, темноокий, смаглявий, з дивними рисами обличчя. До нього часто зверталися італійською, хоча жодної мови, крім російської, він не знав. Іван мав неймовірну пам'ять, вроджене стратегічне мислення і генерував блискучі ідеї. Іван любив японських і корейських дизайнерів, спортивні авто і довгоногих плоскогрудих жінок. Іван був впливовим, Іван був інфантильним, Іван мав вишуканий смак, енциклопедичні знання в усіх галузях і цілковиту нездатність до адаптації в світі, якщо на рахунку лишалося менше, ніж 200 тисяч євро. Іван не приймав свого біологічного віку і перед кожним днем народженням ненавидів увесь світ. Він не розумів, як жінка може від нього піти, навіть якщо він сам нещодавно цього прагнув. Іван був геніальним маніпулятором і знав, на що тиснути в людях – на жалість, гордість чи провину. Іван змушував історію рухатися так, як йому було потрібно в той чи інший момент. Іван був психопатом, що пояснює все про нього сказане і водночас не пояснює нічого. Іванами часто звати героїв народних казок. Конкретно ж цей Іван ненавидів усе, що бодай мінімально народним, демократичним чи мас-маркетним. Тільки люкс, життя коротке. А от Рита щоразу перед кожною покупкою намагалася хоч якось виправдати перед власним сумлінням, світовою економікою, кризою в рідній країні і заповітами бабусі про нікуди тобі гроші тратити. Хай Бог милує цю захмарну ціну, що їй от-от належало сплатити. Неважливо за що, за пару рукавичок, каблучку, туфлі чи вечерю. І неважливо, хто платив, вона сама, законний чоловік чи несподіваний коханець. Совість із голосом бабці прокидалася і питала. Чи ти здуріла, чи що з тобою? Майже 100 євро за одну виделку. Чорт, забирай. Так, погоджувався, аби її заспокоїти Іван. Ну, звісно ж, вони на все життя. Це все життя не протривало й години. Так дивно ми робимо заповіти на далеку. Замість того, щоб жити тут і зараз, міркувала собі Рита. І це навіть не війна, і не катастрофа, а просто якісь срані срібні виделки, які зникли невідомо як. І тепер для того, щоб якось жити в новому помешканні, доки не відкриються після різдвяних свят магазини, в Рити лишалося аж 2 чайні ложечки, по 1,5 євро кожна. Отак я заплатила майже 1000 євро за свій снобізм і відсутність співчуття. До кого? До чорного пакистанця в моєму курва-білому районі, яким я так пишаюсь. Та ну, не засмучуйся, застужена Ленка в промерзлому Києві пила чай з малини і співчувала Риті у вайбері. А як це сталося? Рита зітхнула. Це була настільки дурна антиріздвяна історія, що аж смішно переказувати. Цінна хіба тим, що не кожного дня ти намагаєшся оселитися в Парижі. Спершу влаштовуєш забіг, аби знайти притомну квартиру в бажаному районі, без плісняви на стінах і з бодай якоюсь кухнею, меблями, придатними для життя. Та ще, щоб тобі її здали, в Парижі власники привабливих квартир влаштовують цілі кастинги на претендента, гідного щомісяця підносити їм платню в 2000 євро. Як? Ви не знаєте, хто був вчителем філософії Сартра? Обурювався старий гінеколог Ашкіназі, сидячи в своєму домі музеї з ліпниною, бронзовими статуями, ардеко-годинниками і картинами, явно позначеними впливами живопису Грищенка, який в свій час поставив на ухо парижський художній салон. Але високоосвічений власник квартири на вулиці Сен-Пласід, яку Рита мала винайняти, уявлення не мав, хто такий той Грищенко. І взагалі, як ви там казали, називається столиця вашої країни? Київ? О, щось таке чув, щось таке чув. І так за форму Ритиного носа він пробачив її жахливу неосвіченість. І прогнавши на провсяк по всіх Камюла, Рошфуко і Прустах, нарешті визнав її достойною платити йому щомісяця 1950 євро. А за ваш красивий ніс я вам дам ще й ключі від підвалу, хоча це не прописано в контракті. Розшаркавшись біля дверей, він галантно попрощався з Ритою і буркнув на вухо ріелторці молдаванці Варварі. Не буде страховки, я нічого не підписую. І страховка, і гарантія в Рити були. Її компанія зазвичай винаймала помешкання працівникам, але власники парижського житла не дуже охоче здавали його іноземцям. Ріелторськими конторами блукала легенда про якихось страшних чи то нігерійських, чи то ліванських дипломатів, що розгромили розкішну квартиру в багатому районі, і нічого їм за то не було, бо ж дипломати. Рита дипломаткою не була, але, вочевидь, потрапляла до цієї самої графи – іноземці з неблагонадійної країни. Причому, за вибором власника житла, в цю графу неблагонадійності міг потрапити хто завгодно – від індонезійця до американця.
І тут уже розігрувалась лотерея стереотипів і особистих вподобань. Власники житла обирали людину, яка платитиме їм орендну плату протягом кількох років, як цуцика чи моркву на базарі. Підходить, не підходить. Риті вже відмовили у здачі косметично відлатаної квартири на пішохідній вулиці Трезор у третьому районі. Причому така парочка милих стареньких із мільйонною нерухомістю медитувала над її досі здобувати. Власниця квартири біля театру «Одон» в шостому районі була прекрасною натхненною жінкою і щиро вибачалася, коли дала квартиру з балконом не Риті. Тому, Риті вже остогидло тулиться в крихітній готельній кімнаті формату «Нічліжка для далекобійників», що її орендувала компанія на перших порах. Тому, коли з'явилось помешкання на вулиці Сен-Пласід, не з прохідною кухнею в дворі і з туалетом, де хоча б можна було без перешкод обернутися навколо власної осі, ну хто у вас був в паризьких квартирах, розумієте, про що я зараз кажу, Рита відразу готова була його винайняти. Незважаючи на відсутність балкону, типову мікроскопічну османівську кухню, ікеївські вбудовані шафи і сумнівної якості сантехніку, видно було, що власник на всьому заощаджував і при тому не соромився просити доволі високу, навіть з огляду на буржуазний шостий район, суму за оренду. Бюджету, який виділяла компанія, було недостатньо, але Рита готова була доплачувати з власної кишені, тільки пошвидше втекти з тої кімнати далекобійника і перевезти до Парижа дітей, яких їхній тато за півтора місяці перебування з ним у Києві вивів на вулицю аж один раз. Дизайнерські меблі, які заявлялися під час огляду квартири, щоправда, дивним чином перетворилися на щось страшне і офісне. Варто було Риті підписати контракт. Рита зітхнула і знесла все це добро у підвал. Довелося купувати тонни речей. Стільці 40-х років на блошиному ринку в Сантуан, чашки в крихітних дизайнерських крамничках біля опери, тарілки у вінтажних лавках Монмартру, лампи взагалі замовляти в Києві, де один хіпстер клепав їх зі старих мотоциклетних фар. Совковий дизайн – це вау для Франції. Коли я їду своїм Фонтенбло на старому велику Аїст, місцеві хіпстери аж шиї скручують, хвалила Риту знайома художниця, теж родом із Києва. І ось ці ложки, і виделки, і ножі з вулиці Буасі-Дангле. В новій Ритині квартирі не було опалення. Не працювала газова колонка, і Риту це не дивувало. Колонці було років стільки ж, як самій Риті. Та на думку власника житла, це для колонки був не вік. Арабський сантехнік, молодий товстун зі спущеними штанами на волохатій дупі, якого викликала ріелторка, взяв із Рити 1100 євро за ремонт, довго вирішав, що, мовляв, його викликали в вихідний, тому його тарифи вдвічі вищі, а не віриш, то подивися у прайс, замацану роздруківку в поліетиленовій папці. Але так нічого не поремонтував. Тільки й того, що в промезлих кімнатах тепер з'явився запах газу. Тоді Рита плюнула і викликала сантехніків-українців за 200 євро, і без зайвих слів вони все полагодили, і Рита почувалася щасливою, піднімаючись сходами з купою паперових пакетів і покупками на новосілля. Різдвяний вечір, 24 грудня. Сусіди знизу голосно слухали класичну музику. Рита впізнала оперу Верді. На зустріч спускався задоволений сантехнік Вася, вимахуючи цигаркою і запальничкою. «Ми усьо, я зараз вийду, покурю, вернуся за речима». «Супер, це прекрасно. Перше хороше, що зі мною в цій квартирі сталося. Ключик тільки дай мені, бо він в одному екземплярі. Дублікат упав в каналізацію». Іван спершу звів на Риту брови, тоді махнув рукою. «Чом тут вже дивуватися?» «А я не брав ключик, я просто двері захлопнув», – каже Вася. «Я думав, ви взяли, не знав, що ви лишили». Отак вся сцена і заумерла. Рита, Іван і сантехнік Вася на сходах, ключ на камінній полиці по той бік закритих наглухо дверей. Далі вони по черзі намагалися то підважити каналізаційний люк навпроти магазину Сефора, ще більше дратуючи і також роздратованих Різдвом і потребою купівлі останніх подарунків перехожих, то підколупати замок Ритиної квартири. Нічого не виходило ні там, ні там. «Будемо вибивати?» – спитав сантехнік. І Рита кивнула. Іван тим часом вже скипів, википів і заспокоївся. Час від часу лише саркастично дякуючи Риті за таке прекрасне Різдво і констатуючи, що тепер вони, звісно, неодмінно затусять на вечірці в друзів на Конкорді. «Просто бачу, як нас чекають устриці, індекс з каштанами і діджей пентхаусі». «Та не сичити», мала би сказати Рита, але натомість за звичкою вибачилась. В Івана була геніальна здатність змушувати її почуватися винною. За поламаний GPS, за незнання міста, в якому до того Рита вже була, за несмачну їжу в ресторані, за забутий сантехніком ключ, за дощ за вікном. Бух, бух, бух! Рита серйозно переживала за плече сантехніка Васі. Хороший же хлопець, руки з правильного місця, ще й нафти і газу у Франківську закінчив. Рита ставилась до цього місця з ніжністю, там досі жила її студентська любов.
Час від часу, аби вимістити на чомусь свою злість, до дверей прикладався Іван. «Сука, бігать, нахуй це все!» – додавав він ударом максимальної сили. «Бонсуар, що тут відбувається?» Це нарешті вийшли на сходи сусіди. Двоє дуже високих і дуже худорлявих літніх людей. Дивно, що їхній дзен під опору протривав так довго. «Доброго вечора, я ваша нова сусідка», – якомога радісніше привіталася Рита. «З Різдвом вас!» Старі перезирнулися. «Спасибі вас теж. А двері чого вибиваєте?» «Бо ключ забули всередині, а інший в каналізацію впав». Обоє стареньких дивилися на Риту зі спокійним розумінням і на диво без роздратування. Як вона дізналася згодом, обоє були практикуючими психіатрами. І раптом двері піддалися. Хруснула якась деревинка. Замок так і лишився закритим, зате виламався саме такий шматочок дверей, щоб їх можна було відкрити. Сиві сусіди ще раз побажали щасливого Різдва і пішли доїдати свою елегантну і запашну вечерю. Рита була голодна, як вовк. Все, зовсім скоро вони виберуться в гості до Пітера і Гаель. На їхні чортові устриці і їхні чортів пентхаус. Трьох пляшок шампанського рюйнар, що по суті Іван з Ритою має вистачити, щоб змити перший. Рита розрахувалася з сантехніком і завмерла посеред кімнати. Або в неї галюцинації, або хтось десь теж вибиває двері. Бух-бух-бух, бух-бух-бух. Удари, правда, були частішими. Рита визирнула вікно. В їхній під'їзд ломився темношкірий чоловік, схожий на того самого волохатого арабського сантехніка. «Боже, що він хоче? Ну, чого він ломиться? Ну ні, я не відчиню двері, ну з мене досить». І тільки на наступний день Рита збагнула, що то був не такий, як таксист, у машині якого вона забула всі свої коштовні виделки, ножі. Вона просто не знайшла чорної коробки серед своїх пакунків. Чоловік ломився в двері, щоб віддати забути, а вона зі своєю нервовою пихою просто йому не відчинила. Тож тримай розплату, расистко, і bienvenue à Paris. Дякую. Зараз в цьому місці мали би бути оплески, і я би хотіла бачити ваші очі, які, надіюся, посміхалися в правильних місцях. Думаю, що мені цього якраз і не вистачає, коли я читаю просто онлайн. Але дякую, що ви слухали. Є, мабуть, уявлення. О, Наталка Дмитренко з Вінішком слухала. До речі, я якраз про це подумала, що ти, напевно, мене слухаєш з Вінішком. Бачиш, я все-таки телепат. Коротше, тобто це для тих, хто не читав ще книжку «Добрі новини з Аральського моря». Ви її фрагмент почули. Тепер, якщо ви будете її читати, вас буде переслідувати прокляття, ви будете її чути, читати моїм голосом. Є таке, коли автора чув. Так, почитали. А, це супер ідея. Дякую. Привіт з Ізраїлю. Це Фіма. О, привіт, Фіма. До тебе бачити дуже. Ірина Карпов читала моє повідомлення, але, на жаль, не перше. Я питала, чи можна до вас в друзі, бо дуже хочу книжку з автографом, я теж у Франції. Та можна, звичайно, Юлю. Без проблем. Ефір закінчиться, я вас пододаю. В мене під ваше читання ляля задрімало. Круто. О, бачите, все класно, Світлана. Так що я зараз точно для вашої лялі прочитаю ще цю книжку. Голос в мене такий глухий і незвінкий, що під нього реально тільки засинати, походу, хорошо. Чорт, актриса б з мене не вийшла. Ну, я старалась, бачили, я виразно читала. В школі бабуся мені поставила п'ятірку виразне читання. О, так що я рада, це дуже круто, що дитина. От мама тепер може, не знаю, випити навіть хорошого вина піканчика. Чи про карантин буде книжка, чи серія оповідань? Зараз, до речі, видавництво «Фабула» зробило таку збірку. Остап Микитюк «Постапокаліпс». Є оповідання, там якраз там починається мій апокаліпсис із коронавірусу. Чуваки, я його писала в грудні, ще задовго до цього всього, і там і реально все погано закінчилось. Тому навіть не знаю, в подкасті скоро вийде грама цього оповідання. Але дуже кумедно, що, власне, так, кінець світу почався з цього. О, Наталка буде перечитувати добрі новини. І луна. Мові інтонації. Так, це, до речі, постійно так. От Іздрика, якщо я читаю вірші, я чую його голос, я чую Жадана, коли читаю вірші Жадана. Я навіть не знаю, що робити. Бачите, тільки коли ми якихось мертвих письменників, яких ніколи не читали, чуємо, то щось в мене зовсім інше. О, привіт із Дубліна, дякую. І Дубліну привіт. Ми теж мали їхати. Дуже багато всього відмінилося, друзі, але хто мене десь чекав, в Газі, в Польщі, в Україні, особливо у Львові, стільки людей записалось на майстер-клас, і в Бурундію ми мали поїхати, і тут, в Парижі. Слухайте, все не відміняється, все просто переноситься. Ми виберемо інші дати, обов'язково звернемося. От, та Леся пише, що її очікувались в правильних місцях. Клас, це дуже... Ой, я не хотіла. Я не хотіла Лесін коментар
коментар видалити, це випадково, це я не туди натиснула. Леся Сосновська, вибачте, я хотіла його лайкнути, а не видалити. Привіт із Києва, і Києву привіт, привіт, Олю, так. Так, книжку з автографом, звичайно, 6-го, 7-го, чи є можливість, так, звичайно, можемо десь, не знаю, зустрітися на набережні, ви поставите книжку, відійдете на 4 метри, я підійду, її підпишу, і типу передамо, і руки санітайзером обробимо. О, так можна, можна так списатися і дати автограф, я придумала хороший спосіб. Проте читання, либо на всю пику протягом всього ефіру. Ну, дякую, це ж якраз для того. О, Світлана Моне пише, що Женева також чекає. І я дуже хочу добратися до Женеви обов'язково. Я думаю, що все це закінчиться. Зараз тоді будемо читати. Я почитаю книжку для ваших діток, подописую, сподіваюся, всі ці страшні історії. І ми їх запишемо, бо там всякі такі, типу, як детективчики, якісь психологічні трилери. Не знаю, чи вони потягнули на такий мрачняк. Бачите, абсолютно протилежно. Одна книжка дуже смішна. Ця, яка «Як виходити заміж стільки разів, скільки захочеш», а інша, навпаки, дуже кумедна. Тому, якщо у вас ще якісь є зараз запитання, дозапитуйте. І так, і я дуже дякую всім, хто сьогодні був з нами, хто слухав, дивився. Я прям відчула, що ви там і що ви чуєте. Це дуже важливо, це класно, бачите, у нас 170 осіб, 176 уже, тобто це дуже класний зал, насправді наповнений, який навіть рідко коли поміщається, стільки людей, які можуть почути одночасно, так що бачите, в карантині теж є переваги. Читайте улюблених поетів, це дуже класно розслабляє, взагалі перед сном особливо. Візьміть собі звичку не втикати в фільм, бо тоді мозок такий запудрений виходить, і ти зранку прокидаєшся в тому. Краще почитати якісь дуже хороші, якісні вірші. Це нас кудись відводить в хороший бік. І точно вже не читайте телефона, не мучуйте себе, так? А краще смачно їжте і розслабтеся. Попробуйте робити те, що вам подобається робити. Особливо, коли діти заснуть, в тих, в кого є діти. Нічого, скоро будуть вихідні, скоро почнуться канікули, і їм перестануть задаватися домашні завдання. І все в нас налагодиться. Друзі, спасибі. Оля, теж вітання Відню. Добре, що працюємо з дому. Так, можна переключатись на щось культурне. В кого виходить, вас хоч трохи щось робити для розвитку, це взагалі круто, тому що не завжди виходить. І це не дуже страшно, якщо не виходить, всіх завжди є багато рутини. О, всі сміялись всім пузом. Які не подобаються моїм дітям? Ой, що з цим новим поколінням важко, звичайно, з книжками. Ну, вони читають «Пекельна Адель» і читають там якісь такі всякі смішні комікси і страшилки, і «Гаррі Поттера», звичайно, що читають. Чи буде онлайн-курс «Чарівний пенділь»? Я подумаю про це. Просто «Чарівний пенділь» зазвичай включаєш в себе якусь атмосферу, хіба що кожен з нас візьме собі келих просеку, і ми зробимо тоді якийсь такий міні-курс «Special Edition» карантиновий. От. Дитячі книжки у мене пишуться легше, ні, дитячі книжки пишуться важче, ніж дорослі, бо більше відповідальності і більше і важливіше просто, щоб діти сприймали ці книжки як щось чесне, а не як щось, що написав мрачний дорослий. Дякую за гарний вечір. І я дякую Наталю за гарний вечір. Так, я теж сподіваюся, що ми побачимося і на Бандерштаті, що всюди ми побачимося, що все це станеться. Так, і після ефіру, все, на і в зуби книжку, і фас на тьотю, добре. Все, дякую дуже вам всім. До наступних зустрічей. Це буде зовсім скоро. Буквально через тиждень буде піжамне читання на Якову. Здається, 6-го це буде. Я там буду дійсно в піжамі, бо така концепція читати з ліжка в піжамі. Якісь штуки цікаві я вже підготую. Прям таке, щоб було читання. Слідкуйте за анонсами на сторінці Ірени Карпа. Ну, мене, тобто, да, господи, я сказала страшно, сказала про себе в третій особі. Ну, коротше, на моїй особистій сторінці слідкуйте. Дуже дякую пен-клубу за цю можливість поспілкуватися з читачами і з читачками. Дуже гарного вам всім вечора. Зараз час розслабити, робити щось для себе приємне. Все, па-па.